Пропозицію руки та серця кропивничанка Яна отримала від коханого ще до повномасштабного вторгнення. Планували скромне весілля, втім чоловік став на захист країни і вирішив одружитися раптово. Відтак на підготовку весілля наречена мала лише пару годин. Він мені зранку зателефонував, каже, що ти там, а він якраз проходив підготовку в одній з територіальних громад області. Треба приїхати. Ну добре, я думала просто якісь речі там передати, але він... Потім продовжує свою промову. Візьмеш паспорт і дві обручки, будемо розписуватися. Ну, для мене насправді це було дуже неочікувано. У мене там навіть одягти так особливо чогось не було. Під час війни вийшла заміж і Світлана Харламова. Сім'єю свій союз. Чоловіком вона називає давно. Вони разом вже 12 років, втім офіційно стосунки не оформлювали. Пропозицію одружитися чоловік зробив ще 7 років тому. Проте весь час було не до цього, каже жінка, адже мріяла про пишне весілля, але пріоритети змінилися під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. А вже коли почалась війна, вже тоді ти вже розумієш, що щось, навірно, треба якась переоцінка цінностей вже в нас, у нашої родини по-іншому стало все. Я сама прийшла, він на кухні сидів щось там чи в телефоні, що приходить, кажу: "Андрюша, ми розписуємося". Він каже: "Да?" Кажу: "Да, ми вже женимося". "Хорошо", кажу. Церемонію влаштували в художньому музеї, покликали лише дітей та батьків. Світлана, прошу вас, що обіцяєте ви стати для Андрія не тільки коханою дружиною, а й кращим другом, супутницею, порадницею, дружиною, з якою він житиме в любові, розумінні, повазі, довірі, що обіцяєте піклуватися про нього. Чи згодні взяти Андрія за слово «закоханого»? Для мене родина – це все. Це моє місце сили. Це там, де я надихаюсь, це там, де я не розділяю дітей. У мене вже дорослі діти, вже дивлюся, що там формуються їхні пари. Вони зараз можуть приходити до мене своїми вже половинками. І я кайфую цього, що в нас збирається ціла куча дітей, що в нас там спільний вихідний, в неділю ми збираємося шумно, всі це мами, діти, невістки тепер вже зараз приходять. Я кайфую цього, серйозно. Я навіть зараз вам розказую, мене аж... Я не знаю, це таке відчуття якесь, мене аж розпирає. В музеї мистецтв, де часто одружуються пари Кропивницького, і під час війни активно справляють весілля, констатують працівники закладу. Зараз побільшало молодят військових, причому не лише з Кіровоградщини, а й з усієї України. Десь почали активно вже одружуватися з квітня місяця. З початком повномасштабного вторгнення вже не відбувається таких весіль з великою кількістю гостей. Це дуже камерні, такі інтимні весілля. Та буває дві, зазвичай пара молодята, найближчі друзі і батьки. Пишних гулянь під час весіль містяни здебільшого не влаштовують. Запрошують лише найближче коло, каже ведучий свят Євген Жердій. У проведенні заходів шоумен змінив підхід. Зокрема, повністю виключив з програми російську музику. Деякі досі підходять, кажуть, навіть на весіллі військових була ситуація, що я з 19-го року воюю, включіть мені, пожалуйста, пісню Моргенштерна там і ще когось. Я кажу, я не буду це вмикати. Карбувати весілля клієнти фотографині Ірини Ровінської не перестали. Зараз більше родинні, лавсторі дуже мало зараз. Навіть якщо лавсторі, то беруть з собою батьків, беруть сестер, братів і фоткають з ними теж. Тому зараз більше родинні, ну і весілля, звичайно. Весілля знімають, і їх зараз навіть більше стало, ніж до війни, але вони коротші. Якщо раніше хотіли бронювати на повний день, то зараз це годинка, дві-три максимум. Жінка каже, відчуває, що ставлення людей одне до одного змінилося і стало теплішим. Нині на фотозйомку запросила своїх бабусю і дідуся, аби подарувати їм приємні емоції. Отак, розглядаєте собі. Які ж ми були, так? Не віриться. 52 роки. Подивилися один на одного. За час широкомасштабної війни на Кіровоградщині уклали шлюб понад 6,5 тисяч пар. Це на 2 тисячі більше, ніж торік. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.